Неприбутковим організаціям Олександрії не доведеться платити податок за комерційну діяльність, якщо зароблені гроші вони витрачають на своє утримання. До неприбуткових належать бюджетні установи, школи, лікарні, громадські, релігійні, профспілкові організації. З 13 серпня 2015 року встановлена можливість неприбуткових організацій здійснювати комерційну діяльність. Якщо раніше при здійсненні такої діяльності неприбуткові організації повинні були сплачувати з цієї частки податок на прибуток, то зараз за умови, якщо такі кошти від комерційної діяльності використовуються виключно для фінансування видатків на утримання такої організації, тобто безпосередньо на ті цілі і завдання, які визначені статутними документами, то доходи від комерційної діяльності в цьому випадку вони не є об'єктом оподаткування податку на прибуток. Яскравим прикладом заробітку неприбуткових організацій є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які отримують кошти від оренди даху будинку для встановлення антен мобільних операторів. У нас є реєстр неприбуткових установ і організацій, куди всі такі організації включені. І от, щоб не випасти з цього реєстра, треба зробити певні дії. Які саме? По-перше, в уставних документах неприбуткової організації кожної повинен бути зазначений профільний закон України, за яким ця організація працює. Тобто, наприклад, для житлово-будівельних кооперативів це буде закон України, наприклад, про кооперацію, для ОСББ – закон про ОСББ і так далі. Друга вимога до неприбуткових організацій стосується заборони на розподіл коштів між її засновниками. Друга вимога дуже важлива. Установчі документи неприбуткової організації повинні містити заборону розподілу отриманих доходів або їх частини серед засновників і членів такої організації. От ця фраза в такому вигляді, як прозвучала, вона має бути в статутному документі. Ці зміни вносяться у державного реєстратора. Нести зміни до своїх уставів неприбуткові організації повинні протягом 2016 року, щоб зберегти сам статус неприбуткової організації. Третя вимога. Установчі документи неприбуткової організації повинні передбачати передачу активів одній або кільком неприбутковим організаціям у разі, якщо така організація ліквідується. Тобто це теж повинна норма бути забита в статуті. Єдиний, кого це не стосується, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Для них ця вимога не обов'язкова. І четверта вимога – неприбуткова організація має бути внесена до відповідного реєстру. До 1 січня 2017 року неприбуткові організації мають не лише здійснити реєстраційні дії у державного реєстратора, а й подати копії змінених статутів до податкової інспекції в кімнату 305. Якщо цього зроблено не буде, організація втратить статус неприбутковості. Вона буде вважатися платником податку на прибуток на загальних підставах з відповідною сплатою 18% податку. Тому це вкрай важливо для неприбуткових організацій. Особливо я хочу звернутися до садово-гаражних кооперативів. Це такі організації, які з якими дуже важко вийти на зв'язок, які не знаходяться здебільшого за місцем своєї реєстрації. Тому, якщо ви цих дій не зробите, ви будете навіть з отриманих статутних внесків сплачувати податок на прибуток. Я думаю, це небажано і варто потурбуватися, щоб цього не сталося. В Олександрії, за словами податківців, дуже багато неприбуткових організацій різного виду. Зокрема, останнім часом зареєструвалося чимало громадських організацій та активно створюються ОСББ.